Доброго здоров'я усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр». На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині знову ми говоримо про медреформу. Підставою для чергової зустрічі у цій студії стало те, що кілька днів тому Верховна Рада ухвалила ще один законопроект в першому читанні. Що він внесе? Власне, як він змінить хід медичної реформи, що чекати найближчим часом для лікарів і для пацієнтів, говоримо найближчих 35 хвилин із гостями студії та прологом короткий коментар від Міністерства охорони здоров'я. Далі представляю гостей, розпочинаємо дискусію у цій студії. Це ключові законопроекти, які запустять дуже серйозні, структурні, незворотні зміни в системі охорони здоров'я, на які ми чекали так багато років. Якщо одним реченням сказати, це законопроекти, які на законодавчому рівні закріплюють принцип «гроші йдуть за пацієнтом», про який ми багато-багато років говоримо. Що дадуть ці законопроекти? По-перше, буде оплачуватися реальна послуга для реальної людини. Тобто гроші, які ми з вами заплатили, підуть на нас, а не взагалі кудись. По-друге, медичні заклади будуть отримувати гроші за послугу по реальному економічно обґрунтованому тарифу. Це дуже важливо. Почнеться реальна конкуренція за пацієнта, тому що доходи лікарень будуть залежати від цього. Зменшиться платежі з кишені, відповідно. Да, людям не доведеться приходити, і їм не будуть говорити, що, знаєте, нам дали кошти, ми їх всі витратили, а на вас не залишилось, тому що гроші будуть ходити за конкретною людиною. І головне для медичних працівників – це те, що в них з'явиться можливість заробляти собі дохід відповідно до якості, об'єму проробленої роботи, а не просто отримувати зарплату. Тому що дивіться, що сьогодні відбувається. Сьогодні ми лікарю за що платимо? Ми платимо лікарю за те, що він знаходиться на роботі. А за що ми лікарю не платимо? Ми йому не платимо за якість, ми йому не платимо за кількість зробленої роботи. І це не є правильно. Ми повинні хорошим лікарям платити багато, поганим лікарям платити менше. І це називається принцип справедливості. Ми вводимо справедливість в систему охорони здоров'я. Це саме стосується лікарень. Сьогодні ми платимо лікарням за те, що вона стоїть. Ми почнемо платити лікарні за те, що вона робить роботу, що вона надає конкретні послуги і що туди приходять люди. Отже, як реалізовуватиметься медична реформа і які законопроекти ухвалені, що вже зміниться найближчим часом для медиків і пацієнтів? Про це говоримо з нашими гостями. Сергій Іванович Мельник, народний депутат України. Також Яків Миколайович Цуглевич, директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації. Доброго здоров'я, шановні гості. Глядачам знову нагадую, працюємо для вас в прямому ефірі. Телефон незмінний 61 90 60. Сергій Іванович, власне, перше питання до вас. 6327 – це той законопроект, який в першому читанні ухвалили депутати Верховної Ради, причому не з першої спроби, кілька заходів було. Що принципового і важливого все-таки прийняли, на вашу думку? Я вважаю, що цим законом ми відкриваємо інший шлях фінансування, а саме ми переходимо від медичної субвенції до так званого тарифу покриття, державного гарантованого пакету надання медичної послуги, який включає в себе первинну, вторинну, екстрену, третинну і паліативну. При цьому держава гарантує первинну, екстрену і паліативну 100% фінансування. Тобто основна філософія цього закону, я би сказав би, що це один із кроків медичної реформи, тому що, знаєте, дуже багато міністерство тут вони так гарно розказують, а насправді це перший крок щодо зміни фінансування. Тобто до цього часу ми давали медичну субвенцію відповідно до кількості населення, вікової структури, тому що в нас найдорожче лікування – це діти до 3 років, це материнство, дитинство і старші пенсіонери. Зараз вводиться таке поняття, як тариф покриття і тариф співоплати. Тобто при цьому при тарифі співоплати передбачається, що може бути страхова медицина. Тому що ви пам'ятаєте, що насправді ми організаційно йдемо і крок зробили по госпітальних округах, а інший крок щодо послуги і оплати, от якраз через цей закон і зміни до
бюджетного кодексу, який, скажімо, був похідний від цього закону, але він навіть і в першому читанні не прийнявся. Але це не головне. Він похідний, і після остаточного прийняття цього закону можна буде внести зміни. Тобто філософія цього закону, що буде здійснюватись оплата за послугу. Ми продовжуємо детальніше говорити згодом. Насамперед, дзвінки 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Скажите, пожалуйста, у нас медицина бесплатная или все-таки платная? И почему это так странно получается? У нас все почему-то невыгодно. Вот если в зарубежных странах, в тех же Эмиратах, значит, все медицина бесплатная. У нас что, бесплатное, что ли, все получается? Отже, безплатно чи платно? Ну, дивіться, по Конституції передбачає, що в нас медицина безкоштовна. Якщо, я думаю, вийти на вулицю чи зробити опитування в обласній чи в міській лікарні пацієнтів, я думаю, вони краще розкажуть, яка в нас медицина. Я думаю, що, розумієте, насправді сьогодні йде частина фінансування з бюджету і частина люди, скажімо, відверто доплачують. Хочеш, не хочеш плати. Хочеш бути здоровим, плати. Тому мета, розумієте, в нас, країні, платникам податків, медицина в країні входиться у 80 мільярдів гривень. І питання в тому, чи от безпосередньо людина, яка попала в лікарню, чи вона відчуває хоч щось цих 80 мільярдів. Тому мета перша, яка, що і цим законом, що важливо, ми насправді до 20-го року там поступово. З наступного року тільки робиться перший крок по первинні. Отак, як ми в освіті взяли опорні школи, так само в ці буде опорна амбулаторія. Тобто і філіали будуть ФАПи. Тому наступного року, по-перше, філософія така, що буде більше виділено коштів на первинну медичну допомогу, яка, скажімо, має безпосередньо наближена. Принцип субсидіарності. Послуга має бути максимально наближена до людини, да? І має бути безпосередньо наблизити. Тому що, як ми кажуть, ніхто скаже... Я приклад скажу, я за рахунок соцеконома ми купили мамограф для перинатального центру. От сьогодні, що важливо вже, що сьогодні на першому етапі є вже десь більше десятка пацієнтів, яких виявили на ранній стадії. Це говорить про те, що цим людям ще можна буде надати допомогу. Бо вже на вторинному рівні, а тим більше на третинному, це вже дороговартісне лікування і не завжди воно дає позитивний результат. Дякую, Миколаївич. Все-таки, ваше міркування на запитання, відповідь. В нас медицина платна чи безплатна? Що можемо, що констатує департамент? Що маємо? Ну, дивіться, дійсно 49 стаття Конституції говорить, що ми маємо мати безкоштовну медицину. Але я вам скажу, що державні видатки на медицину 80 мільярдів, але це покриває тільки 50-52% від потреби. Тому і медичні заклади не можуть надавати таку безкоштовну якісну медичну допомогу сьогодні. Скажімо, ми вітаємо зміни до фінансування, тому що сьогодні, скажімо, центральна районна лікарня любого району більше 80% це кошти йдуть на утримання закладу. І тільки 3-4% йде на ліки, 3% на харчування і інші на поточні потреби. І практично хворі сьогодні повністю закуповують ліки. Якщо ми маємо тільки на невідкладну допомогу, на якісь на рентгенне обстеження дітей, обслуговування та невідкладну допомогу, то забезпечити медичним обладнанням, забезпечити ліками, а також витратними матеріалами нам на сьогодні немає. Хоча приймають програми і районні ради, і обласні ради, нам допомагають, але це допомагають вже додатково. Що зміниться при цьому? Сьогодні дійсно, якщо кошти підуть на первинну медичну допомогу, де сімейний лікар буде отримувати за кожного хворого і за обстеження, за виклик на дому, за додаткові обстеження, тоді будуть сконцентровані кошти і Національна служба буде кошти давати на кожну хвору, сімейний лікар сформує свій бюджет. Він буде знати розпорядником коштів, куди ці кошти. Одні на зарплату, одні на ліки, одні на вакцини, одні на інші кошти, тому... Поговоримо згодом, як це має бути. Насамперед, дзвінки 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка.
Алло, доброго дня. Я хотіла би задати питання. Який позитив внесе нова медична реформа в життя жителів Сатанівської громади? Що нам очікувати від нової реформи? Тому що медичне обслуговування в нас звелося на нівець. При тому, що раніше в нас і був свій роддом, і терапія, і хірургія, а зараз стаціонарів такого взагалі немає. І для людей похилого віку, і для дітей це стало великою проблемою їздити в район або в область, щоб пролікуватися. Ну, дякую. Дякую за запитання. Ну, ви знаєте, що Сатанська громада хоче створити свій центр ПМСД. Вони мають амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Біля Сатанового села мають ФАПи. І там ще потрібно ще одну амбулаторію загальної практики. Сьогодні законодавець дає, що тільки амбулаторії загальної практики сімейної медицини повинні бути в селах. Повинні створитися де тисячу і більше населення. В Сатанові що є пункт екстреної медичної допомоги, де допомога надається, невідкладна допомога. За первинною допомогою хворі звертаються до сімейного ліка, екстрена медична допомога надається, а також звертається в поліклініку центральної городка, центральна районна лікарня, і надається вторинна допомога. Надається. За третинну допомогу по направленню сімейного лікаря, а також спеціаліста поліклініки на обласні заклади. Тобто, по суті, так як є зараз, суттєвого покращення не буде? Чи буде? Дивіться, в нас от якраз щодо первинної, я очікую, що тут в зв'язку з тим, що це перший крок реформи, і дійсно в якому стані сьогодні первинна ланка, ну, тут немає питань. У нас по перспективному плану десь 1600 об'єднаних територіальних громад. От якраз на цьому базовому рівні, на об'єднаній територіальній громаді, буде базовим рівнем амбулаторія. І ФАП, як фельдшерсько-акушерський пункт, він буде як біфілію. І оцей комплекс допомоги первинної, я сподіваюся, що от в наступному році, наскільки там зміниться якість послуги, залежить успіх подальших кроків у реформі. І тому от дуже важливо от наступний рік запустити первинний рівень. А щодо вторинного, третинного, в нас написано, що там поетапно і тільки субвенціями, то у нас процес буде паралельно. У нас медична субвенція, як скажемо, як категорія, вона зникає з 2020 року. Тому щодо об'єднаних територіальних громад, я вважаю, що от в наступному році буде тут більше виділено коштів, і від цього залежить якраз подальший успіх реформи від того, як в наступному році відбудеться первинний рівень. З іншого боку, об'єднані територіальні громади мають чимало коштів. Вони мають можливість, дивіться, за об'єднаними територіальними громадами, от більше того, я скажімо, крім позитиву в цьому законі, який дійсно от зміна філософії, абсолютно, я думаю, це не викликає ні в кого якби якихось нарікань. Ну, хороша ідея, гроші ходять за людиною. По-перше, є які загрози, скажімо, які питання ще? Це питання так званої вартості цього тарифу, його ж треба на підставі чого? Протоколу. Вони гарні слова звучать, що є міжнародні критерії, ми їх візьмемо. Тому дуже важливо, як це буде обрахований тариф. А чи бачили ви документ вже готовий, який би запропонувало міністерство? Немає, ми не бачимо. Ми хотіли єдине хоча б побачити розрахунково цей тариф, да, відчути, яка вартість. Тобто, що сьогодні, чи просто ми перерозподіляємо 80 мільярдів, да, і я вам скажу, ми повинні... Я скажу відверто, що для охорони здоров'я це болючий. Тут є більше позитив для пацієнта, для людини. Для галузі це дуже болючий процес. Тому що от сьогодні, ну я відверто скажу, я теж в області працював, скажімо, є в районі пологове відділення, там 25 чоловік, 20 пологів за рік. Ефективність, утримання, все. Тобто, але що ми хочемо зробити, що на перехідний період органи місцевого самоврядування і об'єднані територіальні громади, вони будуть фінансувати утримання, комунальні послуги, і вони матимуть право за рахунок місцевих програм соціального захисту фінансувати частину тарифу покриття.
Тобто, якщо взяти от комунальне підприємство, да, теплокомуненерго, у нас є тариф, у нас є люди платять, у нас є субсидія і є різниця в тарифі. Тобто, от ми десь приблизно до такого, тобто частина буде йти через пільгу, частина категорій, які держава передбачає, вона їм повністю буде покривати державний гарантований так званий пакет. Тому, звичайно, органи місцевого самоврядування чи ОТГ, які, от, наприклад, будуть створювати, вони також матимуть право дофінансовувати тариф співоплати. Більше того, ми передбачаємо можливість, що введення поетапної страхової медицини, тобто страхова медицина. Але тут треба розуміти, що якщо ми не застрахуємо бюджетну сферу, повністю держава не застрахує, то дуже складно. Або ми повинні піти іншим шляхом. Коли в нас був єдиний соціальний внесок, ну, ми платили і роботодавець, і ми платили, по якому нам потім пенсію рахували, і в нас персоніфікований облік ведеться. Тобто, можливо, ми з часом перейдемо, що якусь частину єдиного соціального внеску, так званий страховий так пакет, буде відщеплюватись буде йти, на медичне страхування. І буде йти таким чином покривати частину тарифу співоплати. У нас є коментар голови профільного комітету Верховної Ради. Вона не надто задоволена тим, що ухвалили депутати Верховної Ради. Послухаємо її, далі продовжимо коментар взятий з громадського радіо. Ольга Богомолець за реформ. І за те, щоб гроші йшли за пацієнтом. І принцип оплати медичної послуги вже закладено в законі. В законі, який проголосовано парламентом, закон про автономізацію лікувальних закладів, який відкрив повністю все поле для роботи Кабінету міністрів. Ніяких інших законів не потрібно було доголосовувати. Навіть агенцію вони мали, відповідно до статті 116 Конституції, мали право створити. Що було зроблено? Були забрані у регіонів гроші, була проведена концентрація 80 мільярдів в одні руки. Це ті гроші в руки новоствореної агенції, якої ще нема, яка буде центральним органом, і які надані дуже цікаві повноваження. Повноваження визначати тарифи, тобто скільки вона буде, визначати вартість процедури, формувати модель розрахунку собівартості медичної послуги, формувати незрозумілі коефіцієнти, які будуть додаватися до цих тарифів, створювати перелік того, за що вона буде платити, самостійно платити, контролювати якість лікування і вирішувати в одноосібному порядку, які лікарні вона буде акредитувати, які ні. Тобто, от такого корумпованого органу, я не знаю, чи він взагалі є в Україні. Власне, Сергію Івановичу, ну, гіпотетично може бути таке, що якщо прийдуть люди, які, ну, прийдуть не з метою змінювати життя на краще, а нажитися на гарних ідеях, можливо, бути корумпований чи ні? Чи депутати Верховної Ради ухвалили і прописали так повноваження, що місця для корупції не буде? Є профільний комітет. От знаєте, що я сказав, ми на бюджетному, якщо в нас щось з Мінфіном не складається, ми завжди даємо допрацьований проект. Сьогодні проект переданий на поле комітету. Будь ласка, допрацьовуйте. Дійсно, тут є оці питання. Тому що, ну, я скажу, як для себе, я в першу чергу дивлюсь як пацієнт, да? Тому що теж приходиться, як то кажуть... Всі ми під Богом ходимо. Тому от ми створили госпітальний округ, і тут дійсно десь потрібно буде оцей перехідний період, якимось чином відрулювати. Ну, є питання, сьогодні головний лікар міської лікарні буде їздити в агенцію, заключати договір. Тобто, ну, тоді, якщо буде така централізована агенція, і вона напряму з кожною, тому як структурувати, яким чином, скажімо, кожну нозологію, ургентність, оці всі речі поєднати. Я думаю, що до другого читання, от якраз десь от тут потрібно буде зробити, тому що, насправді, оце агентство, це щось таке, знаєте, пів міністерства, тобто центральний орган, який відповідає за якість послуги, і якийсь кусок казначейства, яке буде заключати, яке буде фінансувати. При цьому він ще й сам буде тариф визначати. Ну, я вам скажу, навіть на теплокомуненерго і на воду в нас є незалежний національна регулятор. Комісія, хоч і до неї є питання. Є до неї питання щодо незалежності і професійності, але, ну, все-таки подає теплокомуненерго, подає водоканал, є процедура визначення собівартості, тому тут є оці питання. Я думаю, що це в процесі, це більше стосується вторинного рівня, третинного.
От щодо первинного, мені здається, крок цей потрібно починати, тому що, знаєте, от завжди в нас так, щоб не пропонували, от все не так, все пропало. Але немає варіантів? Але варіантів немає. Насправді комітет, і скажімо, вони подали альтернативний проект, суть альтернативи – вернутися в Радянський Союз. Тобто все передати на державний бюджет, ну як передати на державний? Все передати на державний бюджет, тобто забути отут взагалі, хай вони тоді керують. Ну я теж не бачу в альтернативі ті, які вони сповідують, ну мені здається, там менше ефективності і можливості потім якимось чином забезпечити кінцевий результат реформи. А кінцевий результат – це покращення якості медичного обслуговування і, скажімо, забезпечення, от, як ніхто лікар скаже, первинного і вторинного рівня. В нас є дзвінок 619060. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. У мене таке запитання. Договори між пацієнтом і лікарем, як заключаються, чи такі договори вже є? І як їх, який вони мають вигляд, і коли можна їх заключити? І не хотіла запитати ще договір, який я заключаю між пацієнтом і лікарем, чи захищає він мене від неправильного лікування, якщо лікар, припустимо, не зовсім компетентний. Дякую. Дякую, Миколаївич. Ну, власне. Перше, вибір лікаря – це вибір самого пацієнта, і дійсно, що пацієнт вибере такого лікаря, з ким він хоче заключити, кому він довіряє, і той, а договірних відносин не було. І той лікувальний заклад, який йому подобається, і який йому також довіряє. З 1 липня повинен запрацювати цей проєкт, але перше, реєстр хворих у нас не зроблений, друге, комп'ютерів сьогодні немає, сьогодні тільки на Хмельницьку область нам треба 5100 комп'ютерів, щоб забезпечити сімейного лікаря, амбулаторії сімейної медицини, а також вторинну ланку охорони здоров'я. Сьогодні закупити коштів в обласному бюджеті немає. Ми звернулися до об'єднаних територіальних громад, до районних рад, щоб закупили. Без цього ми не можемо назначати, тому що ми маємо реєстр пацієнтів мати. Друге. Я, Сергій Іванович, підтримую, що на первинка вона почне працювати, вона працює в країнах Європи. Але те, що міністерство пропонує 210 гривень, це мала сума сьогодні за хворим маєте. Тому що ми сьогодні таки з обласного бюджету 220 гривень дали на одного хворого. А це повністю. Ми не перекриємо. Це знову буде недофінансування, і ми не побачимо результату. Тому дуже важливо тариф. Розумієте? Має бути зрозуміла методика розрахунку тарифу. Яке вузьке місце цього проєкту? Насправді, Міністерство охорони здоров'я, як відповідальний орган, не показали взагалі нам методологію. Тобто, і слідуючий питання кадрів. Якщо в місті є з ким заключити, їм хворі має право вибрати одного, другого, третього сімейного лікаря, терапевта, педіатра, то в сільській місцевості один лікар. Один лікар або їхати в другий район, або за 20 кілометрів з ним укладати угоду. Тут проблема є. Мало того, не вистачає спеціалістів. Ми сьогодні укомплектовані на 78% тільки. І якщо ми говоримо загалом по районах, по селах. А є райони ще менше. Тому треба сьогодні думати, де взяти сімейного лікаря. Де взяти терапевта? Тут роль дається об'єднаним територіальним громадам, районним радам, для того, щоб дати умови праці, більшу в два рази зарплату сімейного лікаря, щоб він поїхав у віддалене село і сьогодні мав де працювати, мав обладнання, де жити, і йому якусь квартплату заплатили. І в тому числі і автомобіль, хоч заправили, якщо він на своєму автомобілі. Так працює система в європейських країнах. Ми вивчили в Польщу, ми вивчили Хорватію, Литву, де об'єднані територіальні громади, бо місцеві органи самоврядування доплачують лікарям. Сьогодні, щоб це було, щоб запрацювала сімейна медицина, це треба прийняти. Другого виходу не буде. Тому що знову ми зробимо реформи, так як зробили екстрену медичну допомогу, ми бачите, що є результат хороший. Ліки є, є обладнання, матеріально-технічне є, але все одно до кінця ми не зробили. Ми ще 10-15% не дали коштів. Не працює сьогодні 100%. Нам треба ще теж над цим подумати, щоб була екстрена невідкладна медична допомога. Сьогодні декларативно
Угоди, ви побачили їх вже? Вони вже є? Їх має бути типова, я думаю, що вона буде з 1 січня 2018 року. Тобто декларації про те, що з 1 липня ми їх побачимо, це поки що... Ну, міністерство обіцяє таким чином, що вони візьмуть за основу європейський досвід і адаптований, от як пояснювальні записці написано, тобто буде взята методологія, буде адаптований варіант до України. Хоча би якогось чорнового варіанту цієї методології і адаптованого, скажімо, договору чи угоди, я, наприклад, поки що не бачив. Міністерство охорони здоров'я не показало. Більше того, ви ж знаєте, що, скажімо, доповідь робив Комітет соціального захисту, а не профільний комітет доповідав на Верховній Раді з цього питання. Тому я думаю, що зараз якраз от робота комітету профільного, який має спільно з Міністерством фінансів, є асоціації, от якраз оці речі допрацювати. І я думаю, для запуску реформи, для первинну ланку, в принципі, рухатись можна. Ну а далі, звичайно, потрібно буде дивитись, змінювати, удосконалювати. Як і будь-який рух, він вимагає час настільки змінний, і ми бачимо, скажімо, от прибалтійські країни. Ну, прибалтійські країни брали німецький досвід, і теж він, хоч я завжди кажу, там менше радянської влади було, але теж були якісь свої нюанси, вони не до кінця спрацювали навіть в Литві. Тому, і, скажімо, от по об'єднаних територіальних громадах нещодавно Міністерство регіонального розвитку возило делегацію в Латвію, наприклад, я кажу, а чому в Латвію? Бо там негативний досвід, його теж потрібно показувати. В нас є ще один дзвінок, 61-90-60. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Я хотів би спитати у керівника обласної медицини і депутата Верховної Ради, народного депутата, чи зменшиться у Хмельницькій області кількість ліжко-місць? Чи зменшиться кількість лікарень? І наскільки я ще зменшу? Чи зменшиться кількість обласних лікарень? І як зміниться фінансування? Порівняно з попередніми, скажімо, 5 роками, воно зросте чи зменшиться. Ось таке мене цікавить. Дякую. Ну, щодо зменшення кількості лікарні, вони не будуть зменшуватися. Ліжка будуть зменшувати, тому що якщо піде оплата за послугу, не всі лікарні, не всі відділення можуть надавати послугу. Хворий буде вибирати того лікаря і то відділення, де йому добре зроблять оперативні втручання, йому пролікують якісь захворювання. Тому утримувати повністю таку кількість ліжок нам не потрібно. Але чи ми ж не маємо права зменшити? Ми не маємо права, закрити заклад, але ми маємо право. Я кажу, що ми тільки що приклад було, що 15 пологів на рік. А утримуємо ціле відділення. Не потрібно це робити. Чи 30 операцій в місяць, а відділення на 60 ліжок і 6 хірургів теж не можна утримувати. Тому треба сконцентрувати. Ліжка повинні бути, центральні райони лікарні повинні зберегти свій статус. Там повинна бути і хірургія, травматологія, всі профільні відділення. Але разом з тим запитання, чи збільшиться фінансування. По проєкту бюджету на 3 роки, як бачив, то в 2018 бюджет на медицину охорони буде збільшений на 10 мільярдів, в 2019 на 7 мільярдів і в 2020 ще плюс 6 мільярдів гривень. Тому ця перспектива є. Але як ці кошти підуть? Чи вони знову підуть на хворого, чи вони підуть на утримання приміщень? Це дуже важливо. Сьогодні, скажімо, що обласні заклади про реформи 3-го рівня надання медичної допомоги сьогодні не йде. Вона десь приблизно почнеться після 2020 року, тому що там треба спочатку розібратися з первинкою і вторинкою. Сергій Іванович. Я думаю, знаєте, от, знову ж таки, щоб дати відповідь на це питання, да, тобто ми повинні розуміти, яка вартість. Тобто, зрозуміло, що держава має якийсь певний ресурс, але я знаю одне, що успіх реформи, реформа без грошей, це не реформа. Тобто неможливо зробити реформу. Тобто, ну, перший мінімум якийсь зробити в селі опорну амбулаторію, да? Ну, зрозуміло, що матеріально-технічне забезпечення, далі лікар сімейний, який
Далі, скажімо, зрозуміло, що це фінансування. Тому, знаєте, що турбує, наприклад, нас? Перше, це те, що якраз от міністерство, вони так тихенько говорять, що за 80 мільярдів, тобто за рахунок перерозподілу. Ну, якщо за рахунок перерозподілу, то дійсно є загроза щодо мережі. І, мабуть, оцей рік, оцей перехідний, от, щоб не було якогось тут, коли в нас завжди, знаєте, нового ми ще не створили, і старе не діє. От якраз на перехідний період, я думаю, що ми закладемо можливість те, що органи місцевого самоврядування зможуть якийсь посильний взяти на себе тягар в цьому, поки буде структуризація, от, скажімо, то, можливо, структури, віддати на структури. Органи місцевого самоврядування тому вирішити це питання? Ми якраз передбачимо цю частину, щоб органи місцевого самоврядування мали можливість от, проводити. Я вам скажу, але от, не лише, мабуть, ви, в плані я можу фінансування, навести приклад. Так? Ви пам'ятаєте, угу. Коли була система 10-15%, ми в місті Хмельницькому мали окрему програму субсидій, і ми людям доплачували 5%. І тільки через 3 роки держава перейшла на наш експеримент і зробила по Україні такий варіант. От, тому ця можливість, вона має бути. І, ну, в першу чергу, звичайно, від ефективності. Звичайно, буде перерозподіл. Тому на місцях якраз от потрібно буде знайти такий механізм і структуру, щоб, знаєте, якимось чином це компенсувати і досягти результату. Скажіть, будь ласка, власне, те, що вже ухвалено, що насамперед відкриває цей законопроект, якщо він буде прийнятий і ухвалений в цілому для українців? Основний принцип – це оплата послуги. Тобто, розумієте, для людини, людина, коли прийде в лікарню, тобто, її не будуть вже якось абстрактно розказувати, людина буде розуміти, що це державний гарантований пакет, от така-то вартість. Тобто, от як працює в Європі? Насправді, в Європі співвідношення, скажімо, державного фінансування і частки співоплати людей, ну, десь 75-25. Тобто, 75, а в деяких країнах навіть 80 і більше держава покриває. Розумієте? Тому от мета, що людина розуміє, що от оце держава. Більше того, людина прийде ургентну допомогу, первинну, вона розуміє, що оцей пакет допомоги її надають. І вже не будуть так, що, от, знаєте, в нас закінчились гроші, от, нам не вистачає. В нас, от, як, знаєте, в нас такий термін «потреба». Угу. Ну, знаєте, потреба – це в одного така потреба, в іншого інша так, потреба. Так, у нас є бабусі, да, яких вітали 100 років, які ходили тричі до лікаря за все життя. Яка так? вартість цієї потреби? Ми повинні її якось, якимось чином зафіксувати. Тому от і далі людина буде розуміти, що яка оця співоплата. Тому що, знаєте, я скажу, що комерціалізація медицини – це теж сьогодні велика проблема в Європі і на Заході. Так? Тому що коли вони там бачать статусного клієнта, вони готові йому там, я знаю, хороший маркетинг, ну, ви ж читали, да, що все життя, 32 так? зуби десь там в Санкт-Петербургі, да, так от, вони переживали за пацієнта, що який добре оплачував, вони йому там всі зуби вдалили. Тому визначити тут є питання. Вартість послуги, які захворювання будуть пролікувати, на кількість днів, скільки це буде коштувати. Наприклад, скільки операція апендектомія стоїть, скільки інфаркт міокарда коштує. Ну, в Європі це розроблено. Клінико-споріднені групи, приблизно 30 номінувань, вони вартість від одної єдиниці, другої. І це в комп'ютері все є. Як медикаментозне забезпечення, угу. Тобто складові, тобто складова вартості, скажімо. Як це буде розроблено, то хворий виграє. Хворий виграє, тому що він прийде, буде сплачувати, то навіть 75% йому держава заплатить, а заплатить 25%. Власне, сьогодні розпочався, ну, як там, шкутильгає, не шкутильгає, але маємо програму «Доступні ліки». Вона... Можна сказати, що це от є отой приклад, як би мало і далі розвиватися десь і надання послуг? Ви знаєте, що з 1 січня запрацювала програма «Доступні лікарі». Ми бачимо, от сьогодні, де в квітні місяці 3 мільйони ми вже відшкодували хворим. Це на 3 мільйони ліків, це держава. Нам дали 16,6 мільйонів, в травні місяці ще буде 4 мільйони. Ми будемо просити уряд, щоб нам ще додали. Чи не станеться так само, що гроші закінчаться? Я думаю, прем'єр сказав, що нам додавлять кошти, якщо потрібно буде, то кошти додавлять. Але суттєво, щоб ліки є чи немає їх,
Ну, не всі ліки на сьогоднішній день є. На жаль, наш фармацевтичний виробник ще не на сьогоднішній день повністю не виробляє. Ми рахуємо, що місяць-два ми закриємо всі ліки. Друге, аптечна сітка. Ну, в селах і треба відкривати аптечні пункти, щоб села людина не їхала в місто, отримуючи рецепт сімейного лікаря, тут же купити ліки, щоб ліки були доступні. Що ж, хочеться сподіватися, що справді те, що ухвалять депутати Верховної Ради, виконавча гілка влади зуміє розумно впровадити в життя, і від того ми отримаємо якісну медичну послугу за гроші, які кожен зможе заплатити за своє здоров'я. Дякую вам. На сьогодні ефір закінчений. Дякую всім, хто був з нами. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Завтра говоритимемо про безвіз, що він дав для українців.